Організаційна частина перед адмінбудівлею яхт-клубу. Головний суддя пояснює учасникам, скільки на дистанції боїв та як саме вони мають їх обходити. Старт в районі 23-го буя. Старт в районі 23-го буя. В районі 8-го причалу стоятиме перший знак, потім вітяжний буй 1А, потім брамові бої перед стартовою лінією. Потім знов перший 1А і третій буй повітро стоятиме нижче стартової лінії. Скорочена дистанція буде 1-1А, третій, який нижче стартової лінії і фініш. За декілька хвилин з командою «Віддати швартові» капітан 36-футової яхти «Інеса» Андрій Сафронов. Це олімпійська дистанція, вона дуже динамічна. Тут невеличкі відстані від знака до знака, і по цьому потрібно весь час бути на чеку, в руці, як то кажуть. І тут не розслабишся, що сів і як маршрутні гонці може довго нічого не змінюватись. Ти просто йдеш. Тут все динамічно. Вікових обмежень для участі немає. На борту яхт від 3 до 5 членів екіпажу. Я сьогодні буду капітаном і буду, напевне, міняти з кимось. І я керуватиму всім процесом. Треба давати команди, говорити, що, кому дивитися, тактично обирати бік, в який рухатись. Мені здається, для мене забагато дме, мені б вітер трошки слабіший. Я ж дівчинка. Стартували. Яхти рухаються проти вітру, який північний і дме з боку Варварівського мосту. Йдуть галсами, тобто зигзагами. При такому русі з вітрильного озброєння суден задіяні стаксель та грот. Зміна галсу під час руху виглядає так. Оминувши буй в районі 8-го причалу, яхти рухаються в бік стартової точки. Тепер вони йдуть по вітру. На судах підіймають спінакери – легкі вітрила з широкою площею. Тепер рухатись зигзагом потреби немає. Так, декілька кіл. В перший день відбудуться 3 гонки, у другий – також 3. Переможця визначать за сумарним результатом всіх гонок. Це 10-та ювілейна регата на кубок імені Євгена Голікова, засновника Миколаївського яхт-клубу. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.